у нас не буде на даний час, навіть при введенні цього військового стану, створена військова адміністрація. Я рахую, на сьогоднішній день стан в області цього не потребує. Тобто ми адміністрацію вводити військову не будемо. Тому я думаю, що наші мешканці не відчують якогось там глобальних змін. І якщо сьогодні Верховна Рада проголосує за цей наказ президента, то звісно, що завтра о 14-й годині все населення області буде сповіщено засобами масової інформації, будуть зупинені трансляції всіх передач, буде використаний так само спецсигнал, який оповістить людей про те, що в державі оголошений військовий стан. І звісно, що всі абсолютно засоби масової інформації, це радіо, телекампанії, мають про це оповістити.